Інтернет та зв'язок на Закарпатті працює добре, без перебоїв. Про це повідомив заступник голови ОВА Олександр Пацкан. На випадок проблем з інтернетом готують додаткову мережу. Також створили аналог телебачення на випадок, якщо буде збій з трансляцією. Він доступний в кожному куточку планети. Назва альтернативного телебачення «Еркін ТВ» розшифровується фразою про російський корабель та напрямок руху. Цю адресу можна вводити в будь-якому браузері на будь-якому пристрої. Це може бути мобільний телефон, планшет, комп'ютер, будь-що, де є інтернет. Ми спеціально зробили веб-версію, яка не вимагає встановлення жодних додатків. В будь-якому браузері вводимо адресу, одразу можете, будь ласка, прямо зараз перевірити. Система розгорнута як незалежний від Києва та центральних потужностей вузу мовлення в Ужгороді. Під час війни багато ліній зв'язку або пошкоджені, або ті, які залишилися живі, вони дуже перевантажені. І думаю, що якщо ви пробували оті ті сервіси, то помітили, що дивитися їх не завжди виходить. Вони там або зупиняються, або погано працюють. Саме заради цього ми зробили лінію, яка ніяк не залежить від Києва, від дата-центрів Києва і лінії зв'язку. Вона розгорнута прямо тут в Закарпатті. В першу чергу для місцевого населення, щоб вони мали доступ до новин і інформації тут. Але працює цей ресурс без обмежень по всьому світу. На альтернативному телебаченні доступні українські канали та радіо. Просто радіо, якщо дуже поганий інтернет, воно все одно працюватиме з дуже низьким бітрейтом. Тобто вимоги до каналу інтернету мінімальні. Другий канал так і називається спеціально UA перший слабкий інтернет. Якщо інтернет не дуже добре працює, там є відеокартинка, вона дуже поганої, ну, порізаної якості, маленького низького бітрейту. Можна її дивитися. Всі інші канали нормальної стандартної якості можна дивитися. Канали забезпечать інтерес та потреби всіх категорій населення. Всі канали, які є в цьому РКІНІ ТВ, вони також, ну, не тільки новосні, да, бо ми маємо ще якісь там дітей, і не можна постійно дивитися новості, має бути якась інакша картинка, не можна завжди бути в негативі. Тому там є контент і для дітей, і для дорослих, якісь пізнавальні канали, тобто, ну, можна провести час, отримати інформацію. Також Олександр Пацкан відзвітувався про хибний сигнал повітряної тривоги на Закарпатті, який зафіксували днями. Мінцифри зробило оновлення даного додатку, тобто він працює зараз в нормальному режимі. Надіємося, що більше таких збоїв не буде. Хочу сказати, що всі великі міста і наші громади внесені в додаток на даний період, тобто він буде працювати на території всієї Закарпатської області. Уряд та Мінцифри внесли зміни і до розділу «Є підтримка в застосунку «Дія». Вони стосуються приватних підприємців та найманих працівників, що втратили роботу через війну. Отримати допомогу в розмірі 6500 гривень можна буде в застосунку. Буде це відбуватися так само, як відбувалося з ковідними сертифікатами, з тисячою, яка була зарахована, яка зараховувалася на рахунки. Це буде відбуватися в застосунку «Дія», так само вакцинація, і можна буде звернутися і отримати ці 6,5 тисяч. Відповідна послуга буде доступна в «Дії» вже наступного тижня.